Запитання, Олег Валерійович, від глядачів. Слуга народу пропонує в рази підвищити ренту на український газ, що означає, це в Україні стануть видобувати ще менше власного газу. Безумовно, це політика в інтересах Москви. І сьогодні, тож раніше Гетьманцев, цей російський шпіон, уніс проєкт. Чого ви смієтеся? Гетьманцев – російський шпіон? А хто він? 100%. Я впевнений. Гетьманцев, який відповідає у Зеленського за податкову політику. Подивіться його ініціативу. Підвищення податків, знищення ФОПів, підвищення ренти і маса-маса інших ініціатив. Все це для чого? Щоб люди залишились без роботи і щоб Україна була енергозалежна від Москви. Так чий він шпіон? Якщо він працює в інтересах Москви. Більше того, 11 років був помічником у Сівковича, народного депутата, віце-прем'єра в уряді Януковича і за сумісництвом резидента російської розвідки в Україні. Сьогодні цей Сівкович з 14 року переховується в Росії, і британська розвідка стверджує, що Сівкович займається рекрутуванням кадрів до маріонетку уряду, який Москва хоче тут встановити. І я уверен, що цей Гетьманцев зараз на зв'язку із своїм роботодавцем, російським резидентом розвідки, і розглядається як один із кандидатів у цей маріонетковий уряд. Тому коли вони пропонують підняти ренту на газ, космічну, 80% ренту на газ, це означає одне, вони, ця влада, бо сьогодні прем'єр, уряд Шмигаля, а фактично уряд Зеленського вніс цю ініціативу про підвищення ренти, це означає, що ця влада хоче Україну залишити без газу. Як до цього залишили без вугілля, без електрики, тепер ми купуємо імпортне вугілля, мільярди доларів платимо за імпортне вугілля. Тепер ми купуємо російську і білоруську електрику. Мільярди доларів платимо за російську і білоруську електрику. Тепер підвищенням ренти на газ. Ця влада хоче, щоб Україна залишилась навіть без того газу, який ми видобуваємо. Сьогодні Україна купує орієнтовно десь 14 мільярдів кубів газу імпортного. Ми платимо 5 мільярдів доларів за цей імпортний газ. Не прем'єр, не президент платить ці гроші. Кожен українець з наших кишень. Українці витягують, щоб заплатити за імпортний газ. У випадку підвищення ренти, це означає, що ми будемо купувати ще більше імпортного газу. Ще більше коштів українців будуть йти на імпортний газ, замість того, щоб видобувати свій газ. Тому ці ініціативи про підвищення податків приведуть до одного. Що ми вернемося в ярмо Кремля. Енергетичний зашморг Кремля. Чому? Подивіться запаси в європейських газосховищах. 10%. Тобто ми, коли не матимемо власного газу, ми ж не купуватимемо європейський. У Європі немає газу свого. Вони себе не можуть забезпечити газом. Вони вимушені везти газ із Катару, із Америки, навіть з Японії вже везуть той газ. Тому нам європейського газу не достанеться. Значить, куди ми підемо? До Москви. Назад до Москви. А в Москві газ, звісно, пожалуйста, нате вам газ, нате вам все. Тільки взамін віддайте незалежність, взамін віддайте суверенітет, взамін віддайте своє право жити вільно. І буде вам газ, як безплатний сир у мишеловці, до пори до часу. Тому будь-які ініціативи влади про підвищення податків, не тільки на газ, на що завгодно. Чим більше податки, тим менше працює. Чим більше податки, тим менше заробимо. Чим більше податки, тим більше доведеться тратити, купуючи імпортні енергопродукти. І це означає втрата енергонезалежності країни, а значить суверенітету. Тому всі ці ініціативи в інтересах виключно Москви і антиукраїнські ініціативи. І в цей час робити цей злочин проти української енергонезалежності роблять або ідіоти, або вороги.